Вітаю. На часі новини сьогодні у випуску. Вступив у дію закон про штрафи за перевезення дітей без автокрісел. У селищі Бар закрили єдиний регенеткабінет, який обслуговував 16 сіл. Виставу «Голодна кров. До роковин голодоморів в Україні» показали в обласному академічному театрі імені Садовського. У Вінниці стартував конкурс професійної майстерності «World Skills» серед профтехучилищ. Поки не штрафуватимуть, лише попереджатимуть за перевезення дитини без автокрісла. Про це Суспільному розповів старший інспектор прес-служби патрульної поліції області Віктор Постоловський. Відсьогодні в Україні набирає чинності закон, який встановлює відповідальність за перевезення дітей без автокрісел. Яка сума штрафу, знає Олена Карбівська. Перед кожною поїздкою автомобілем Катерина Мазур доньку Богдану садить в автокрісло. Сідаємо. Залазимо, одіваємо один пасок, другий, ось так підтягуємо і Богдана відпусти. Я відпусти. І отак закріплюємо. Автокрісло – це безпека для дитини, насамперед, і спокій для батьків. Тому що коли я за кермом, я впевнена, що дитина нікуди не літає по салону, не нажимає ніякі кнопочки, вона сидить на своєму місці, зафіксована. Катерина додає, їздить обережно, втім не впевнена в інших водіях, тому не вагалася, купувати чи ні дитяче автокрісло. Зразу при народженні дитини спочатку була куплена автолюлька, а потім, коли вже дитина підросла, ми перейшли на таке повноцінне автокрісло. Відсьогодні водії, які перевозитимуть дітей в автомобілях без спеціальних засобів фіксації, мають сплатити 510 гривень штрафу. Кожен наступний раз – 850, розповідає старший інспектор прес-служби патрульної поліції області Віктор Постоловський. Якщо водій постійно перевозить, він знає, що кожного дня він в свій салон свого автомобіля перевозить дитину або дітей, то потрібно було задуматися ще до цього, оскільки це не є якоюсь такою новиною, яка впала з гори на землю, про це водії знали. Набагато раніше. Закон встановлює відповідальність за перевезення дітей без автокрісел, які прописані у правилах дорожнього руху, каже юрист Назарій Слізняк. Штраф за перевезення дітей віком до 12 років і зростом менше 145 сантиметрів у машині без автокрісла мають сплатити не батьки чи компанія-перевізник, а водій, додає Слізняк. Питання щодо можливості притягнення цієї особи до відповідальності, воно додатково буде вирішуватися судами, оскільки я думаю, що водії це буде масово відбуватися, оскільки це стосується також водіїв таксі, які на плечі яких додатково лягають витрати щодо встановлення цих автокрісел, по-перше, їх придбання, і це досить незручно, оскільки людей перевозять, дітей перевозять досить невелика кількість клієнтів. Таксисти, з якими ми поспілкувалися, не на камеру кажуть, змусити придбати дитяче автокрісло їх ніхто не зможе. Додають, такі можуть бути лише у водіїв, які мають власних дітей. Але щоб возити крісло з собою, треба мати великий багажник. Лена Карбівська, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця. Чи працюватиме в селищі Бар рентген-кабінет? Запитати у районного керівництва до тамтешньої амбулаторії прийшли місцеві жителі. Цей медзаклад обслуговує понад 6 тисяч осіб, розповів головний лікар Олександр Черкас. Втім, із серпня рентген-кабінет не працює. Чому, знає Івана Дзівінська. Сьогодні Григорій Пазюк вперше за 4 місяці зайшов до рентген-кабінету. У серпні кабінет закрили, лікаря та лаборанта звільнили. Боляче зайти зараз? Так. Ви потім повирізайте там трохи. Тут Пазюк пропрацював 28 років. Люди зверталися постійно, і не тільки з нашого округу, ну, територіального, а взагалі з всього району. Таку пору з 15 чоловік в середньому. Повернетесь? Думаю, що так, по проханню громади. Саме через закриття рентген-кабінету зібрались пацієнти амбулаторії. Тут обслуговують жителів 16 навколишніх сіл. У мене на нозі опухоль. Мені треба пройти УЗІ і пройти рентген. От мені треба свою болючою ногою їхати в бар, робити рентген, робити УЗІ, знов їхати сюди, брати направлення, проходити знову аналіз. Тобто я два дні катаюся, туди-сюди, виходить. Ноги болять, я до бару не доберуся, з паличкою ходю. А там ще треба від автобусу йти 2 кілометри. До лікарні, до автобусної.
Громадою прийшли говорити з місцевими чиновниками, тому що протягом останніх 4 місяців, кажуть, їх не чули. Давайте будемо вирішувати. Кабінет УЗД і рентген-кабінет не передбачені в нас табелі оснащення. Вони не повинні бути. Капиця показує ліцензію на роботу рентген-кабінету. Вона дійсна до кінця цього року. Втім, минулого року, після чергового етапу медреформи та перейменування закладу, ліцензії не стало в самої амбулаторії, розповідає головний лікар. Її має видати Міністерство охорони здоров'я. Коли вияснилося про те, що ми фактично працюємо незаконно, немає ліцензії, сільський голова був вимушений прекратити фінансування по цій причині. Але ліцензії не нашої по кабінету, а ліцензії центру. За словами керівника амбулаторії Олександра Черкаса, ліцензію на надання медичних послуг має отримати головний лікар комунального некомерційного підприємства, якому підпорядковується амбулаторія, Володимир Капіця. Буде ліцензія, кабінет буде працювати, розумієте чи ні? Не треба те сам. І що, скажіть, вже ліцензія має вже бути, все. Скажіть, ніхто не відмовив, даю надати, ліцензія вже є. Показати документи, які б підтверджували, що Капіця звернувся за отриманням ліцензії, він відмовився. Ми надіслали запит Міністерству охорони здоров'я, аби дізнатися, чи дійсно звертався головний лікар до міністерства, аби отримати дозвіл на надання медичних послуг. Слухайте, ліцензія буде. І знаєте коли? Коли оці красиві чоловіки, ви, прийшли сюди до сімейного лікаря, взяли направлення, дійшли до автобусної установки, почекали автобуса, пішки дійти до лікарні, до травматолога, від травматолога ще кудись там, потім на рентген, а потім вернутися знов сюди на лікування. От тоді буде ліцензія. Івана Дзівінська, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниччина. 150 учителів з різних областей України приїхали до Вінницької 25-ї школи на всеукраїнську конференцію з англійської мови. Серед запрошених – гості з Кембриджу Анна Робінсон та Кріс Рі. Приїхала, аби розповісти вітчизняним вчителям про сучасну методику викладання англійської для учнів початкових класів. Таку у 25-й школі практикують останні 2 роки. Чи до вподоби кембриджська методика дітям, дізнавалась Ірина Хохотра. Англійську у 25-й Вінницькій школі вивчають із 2-го класу. Сидять у колі на підлозі, б'ють у цимбали, одягнені у гавайські наряди, а учителька по центру і грає на барабанах. Учні 4-х класів сьогодні вивчають минулий час. Are you ready? Yes. Вони так і вчаться, їм цікаво, це їх захоплює. Do you like it? Yes! Така методика викладання англійської дає результати, каже учителька Ірина Залюбівська. Торік її учень Олександр Краєвський переклав з оригіналу улюблену книгу «Щоденник слабака». Його переклад, каже, вийшов на день раніше від офіційного. Перше видання присвятив своїй вчительці з англійської. Там про хлопчика, який веде щоденник, і там, коротше, смішна книжка. А ще учні у цій школі мають ось такі іграшки. Шили їх разом із батьками, кожна має ім'я. Використовують їх для побудови діалогів, каже другокласниця Вероніка Сапожнікова. Англійську вивчає з садочка, говорить, на уроки ходить із задоволенням. Я навчилась, як будуть по-англійськи тваринки, продукти, шкільні предмети. Методика, коли я вчилася, була зовсім інша. Ми сиділи за партами, ми повинні були вивчати все на пам'ять, зубрити і писати. Аби діти опановували англійську краще, зробили лінгафонний кабінет, каже Наталя Горлей. Дитина працює індивідуально, вона може сприймати інформацію і на уроці, не заважати своєму сусідові. Англійську у 25-й школі викладають за кембриджською програмою, почали з 2017-го. Сьогодні на базі школи проходить всеукраїнська конференція «Кембридж English для учителів». Це проєкт, який дозволяє школам втілювати екзаменаційну підготовку до екзаменів «Кембридж English під час навчального процесу, використовуючи найновітніші підручники Кембриджського університету. Сіжук додає, в Україні лише 12 шкіл співпрацюють з Кембриджським університетом і викладають англійську за їхніми методиками. Анна Робінсон з Кембриджського університету преси працює і проживає в Іспанії. До Вінниці приїхала в рамках туру Україною.
Я намагатимусь дати інструменти для вчителів, які вони зможуть застосовувати у себе на уроках для читання текстів, як саме можна читати їх, опрацьовувати, як допомогти учням опанувати їхні навички володіння мовою. Володимир Вечканов навчає англійської учнів Бердичівської спеціалізованої школи номер 1. Викладає 15 років, каже, найважче дітям засвоїти письмо. Пор даємо на читання, але зрозуміло, що людина не буде грамотною, якщо вона самостійно не буде читати. Завтра конференція для учителів англійської мови відбудеться у Хмельницькому. Ірина Кохотра, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця. Кулінари, перукарі, токарі та слюсарі і інші представники робітничих професій зібралися в профтехучилищі. Там показували, чого навчилися в освітніх закладах. Так розпочався конкурс професійної майстерності «World Skills». Змагання зорганізувала, аби перевірити якість підготовки робітничих кадрів, розповів Суспільному заступник директора обласного департаменту освіти і науки Валерій Бачинський. З подробицями Наталя Колодій. 17-річна Наталя Кіхаял навчається в Крижопільському професійному будівельному ліцеї на кухаря-кондитера. Каже, готувати подобається з дитинства. До Вінниці приїхала на конкурс «World Skills». Попробувати, побачити, чого я зможу чи ні, достигнути щось вищого. Я впевнена, просто якби хвилювання йде, то що якби багато учасників. Цьогоріч вперше на Вінниччині провели конкурс «World Skills». 50 учасників змагаються за 8 компетенціями, зокрема токарні та слюсарні роботи, експлуатація та обслуговування залізничного транспорту. На базі Вінницького вищого професійно-технічного училища сфери послуг обирають кращих серед перукарів та кондитерів, говорить виконувачка обов'язків директора закладу Валентина Балицька. Є потреба в робітничих професіях, але в Україні тільки 30% дітей йде в професійну освіту. Такий конкурс фахової майстерності це є мотивація, адже переможці їдуть на українські змагання. Ну, а відповідно, якщо є перемога на українських змаганнях, можна виходити на світовий рівень. Завдання для кондитерів – приготувати 2 десерти за 4 години, розповідає майстер виробничого навчання Оксана Стрижко. Всі учасники отримали однакові набори продуктів. Це їхнє професійне зростання, вони навчаються чомусь новому, прогресивному. І діти тоді, коли беруть участь в таких конкурсах, вони більш зацікавлені, їх цікавлять нові технології, здобутки, і вони тоді більше затребовані на ринку праці. 20-річний Михайло Басенко готує десерт під назвою «Три смаки». Перший смак – це буде ганаш, другий смак – буде вершково-шоколадний мус, третій смак – мус крем-сиру, вершковий мус і вінково-серцевий крем. Оцінюватимуть конкурсантів, підприємці та фахівці відповідних галузей, каже голова журі Світлана Драпіковська. Учасники – це майбутні працівники. Вони повинні використовувати всі інгредієнти, які мають. Поняття «викинути у смітник» не існує на підприємствах. Кондитер повинен вміти не лише приготувати, а й презентувати страву, а ще правильно підготувати робоче місце, вміти працювати з інвентарем. А в цій залі змагаються перукарі. Їм необхідно створити модельну чоловічу зачіску за 40 хвилин. Серед конкурсантів – Даніїл Лівий. Я не годен за місцями. Прийшов показати себе, що я вмію. Зарекомендую. І вирішили не сидіти на місці, розвиватися. Переможці відбіркового етапу конкурсу змагатимуться у фіналі, який відбудеться навесні у Києві. Наталя Колодій, Вадим Намчак. Новини на Суспільному. Вінниця. Виставу «Голодна кров» показали в обласному академічному театрі імені Садовського. До міста її привезли актори Дніпровського молодіжного театру «Віримо». Присвятили Дню пам'яті жертв Голодоморів в Україні. На прем'єру у Вінниці запросили учнів та студентів міста, також ветеранів російсько-української війни. Так розпочинається епічна драма «Голодна кров», яку вперше у Вінниці представили Дніпровський молодіжний театр «Віримо». Сюжет постановки – роковини Голодомору 1932-33 років в Україні.
Підготував виставу режисер Володимир Петренко. Каже, давно хотів написати про Голодомор. Додає, п'єсу писав на основі документів і свідчень про події, що відбувались в Дніпропетровській області у 30-х роках 20-го століття. Головні герої картини – двоє московських студентів, які приїхали знімати документальне кіно в Україну. Хліб забирати, п'явки. Очень смішно. Ми кіно знімати приїхали. Кіно, не кіно, все одно. Тільки хліб не забирайте. Да ладно, не заберем. Хоча єсть уже хочеться. Моя задача була тільки добитися того, щоб цю виставу можна було дивитися і двічі, і тричі. Тобто, щоб вона була, вибачте на слові, красива. Це страшна історія, але естетично викладена і... Ми граємо її вже 10 років. А ось це 33-річна акторка Катерина Слюсар. Жінка на сцені з 9 років. У виставі грає сільську дівчину Ульяну. Каже, перевтілюватися у свою героїню було складно, адже на все про все у неї було 2 місяці. Зазвичай довше репетируємо всі інші вистави, можемо рік, 9 місяців, а цю за 2 місяці поставили. Вона така документальна, вона хроніка. Тут просто треба дуже влучно все передати, сказати. Дуже була швидко написана п'єса спеціально для нас на основі реальних документів, подій. І якось дуже ми її швидко, бо нам всім це боліло. Боліло, і тому ми дуже швидко включилися і зробили. Серед глядачів вистави – учні та студенти навчальних закладів Вінниччини. Марина Остапенко навчається на 3-му курсі Донецького національного університету імені Василя Стуса. Каже, гра акторів була реалістичною. Є над чим задуматися, і тема актуальна, і добре, що про таке говорять, і саме долучають до це молодь, тому що таке не забувається, і це та частина історії, яка повинна формувати свідомість у молоді і робити якісь висновки на майбутнє. Наприкінці вистави актори роздали шматки хліба глядачам. Вистава «Голодна кров» здобула національну премію імені Тараса Шевченка, а на міжрегіональному конкурсі «Січеславна» 2009 року її визнано кращою виставою року. Віталій Бондарєв, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця. У Вінниці єврейська громада встановила пам'ятний знак праведникам народів світу. Присвячений він героям, які рятували євреїв під час Голокосту в часи Другої світової війни. Пам'ятник встановили на території комунального підприємства «Вінниця-Зеленбуд». Саме тут у роки окупації страчували місцевих євреїв. Загалом, за словами керівника Вінницького музею Голокосту Леоніда Трахтенберга, в роки Другої світової було вбито понад 20 тисяч вінничан-євреїв. 560 громадян Вінниччини отримали звання праведників світу. Україна дала світові 2544 праведники світу. 18% цих людей – це були жителі Вінницької області. Досліджуючи аналітику, я побачила, що найбільша кількість праведників світу була в місті Вінниці і в прикордонних районах. Наразі це вся інформація. Гарного вечора і до зустрічі в ефірі.